Традиція запроваджена в Сумській облдержадміністрації. Звіти голів районних адміністрацій області на щопонеділкових апаратних нарадах. Про роботу із соціально-економічного розвитку району та взаємодію з ОТГ у вирішенні питань створення і функціонування громад. У Сумському районі за 2017 рік сформували 6 об'єднаних громад. І це найбільша їх кількість на Сумщині. Сьогодні їх керівники оцінюють пройдений шлях і підбивають перші підсумки роботи. Нижньосуровецька об'єднана громада, вона перша родилася в Сумському районі. Тому і, як то кажуть, до першого дитяти найбільша була увага. Бо ми всі розуміли, напевно, всі команди розуміли, що якщо ми створимо одну, то слідом, напевно, підуть і другі. В Нижньосуровецькій об'єднаній громаді рік. Пропрацювали ми рік. І моя особиста думка, я дуже жалкую, що не вистачило нас сили волі об'єднатися раніше. Стосовно розвитку. 2,2 мільйона – це кошти Державного фонду регіонального розвитку. 3,7 мільйона – це кошти розвитку інфраструктури на ОТГ. Ці всі кошти були освоєні. Проекти, в першу чергу, були виконані – це енергоефективність, це альтернативні види палива. В цьому плані була збудована котельня в Старосільській школі. Замінений в день заказка в Старосільський котел, новий, замінені вікна в Нижньосуровецькій загальноосвітній школі повністю, проекти по вуличному освітленню, водогін по Нижньосуровецькій. Це ті роботи і ті кошти, які окремо одна чи інша сільська рада, мається на увазі Старосільська чи Нижньосуровецька, ми б їх, ці проекти не змогли виконати рік. Був тяжкий. Створення відділів, створення там з відділу освіти, фінансового управління, амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це все було нове, це все було, скажу відверто, не повністю законодавче виважено. Було багато запитань, напевно, більше, ніж відповіді. Але, напевно, по наших на справах і вже потім якби писалися якісь відповідні нормативно-правові акти. Тяжкий був рік, але наскільки він був успішний, тут у мене нема слів. Він був дійсно успішний, тяжкий, але успішний, фінансово успішний, розвитково успішний. Штат залишився у нас практично той, що був у двох сільських радах. Добавили тільки 5 спеціалістів. Все оптимально, все дієво і все з ефективністю. Тобі ж копійка – це є депутатська, районного бюджету, сільського бюджету. Це гроші всі нас, налогоплательщиків. Сьогодні вже треба думати над тим, як заводить, скажімо, ті фермерські господарства. Сьогодні нам передаються землі у межі села. Володимир Борисович виконав свою обіцянку. І тому ми сьогодні матимемо можливість в цьому році дійсно вже розраховувати на якісь, скажімо, промислові площі, де ми можемо завести і підготувати цю земельну ділянку, зробити її цікавою, інвестиційно привабливою для інвестора. Вона буде в нашому розпорядженні і матиме право повноцінно заявляти так, що ми можемо надати земельні ділянки для випасу худоби, скажімо, фермерам чи навіть особистим селянським господарствам, які будуть мати там 5-7 корів, так? Ми матимемо право їм надати в оренду якусь земельну ділянку для сінокосіння, для пасовища і так далі, і так далі. Вже рік працює Хотінська громада. Наприкінці 2016-го Хотінська селищна рада об'єдналась із Кіндратівською та Олексіївською сільськими радами, створивши 5-тисячну громаду з центром у Хотіні. На території цієї ОТГ працює 5 сільськогосподарських підприємств, що дали до бюджету громади близько 15 мільйонів гривень. Село за цей рік значительно підтягнулося, порядки наводяться, щось строїться, щось ремонтується. В перспективі, я думаю, що і дороги будемо, основний момент у нас, звісно, з дорогами. Тому не будемо останавливатися на достигнутому, а будемо розвиватися.
За результатами моніторингу фінансової спроможності об'єднаних громад, за перше півріччя 2017-го Хотінська посідала перше місце на Сумщині. З запланованих 26 мільйонів гривень громада наповнила свій бюджет на 40. Отримавши повноваження у свої руки, люди в Хотінській громаді вирішили почати розвивати свою територію з ремонту доріг. Частково відновили покриття Суми Олексіївка-Писарівка, Хотінь-Кіндратівка та Степне. Надалі планують розвивати власне комунальне підприємство, яке дбатиме про утримання і ремонт шляхів. У спільному бюджеті громади знайшли кошти й для інших проєктів – на ремонт сільського клубу в Кіндратівці і 500 000 гривень на повну реконструкцію будинку культури в Олексіївці, який не працював близько 7 років. Опалення, внутрішній ремонт, частково дах. В Олексіївській сільській школі, де навчається 60 учнів, за рахунок субвенції на розвиток інфраструктури та за власні кошти придбали шкільний автобус і паливно-мастильні матеріали. Відремонтували дах, замінили двері та вікна, а ще закупили мультимедійне обладнання, 3 комп'ютери і канцтовари. Відчули ми дуже фінансову підтримку в цьому році, крім того, що це капітальні вкладення, засобами забезпечені, канцтоварами забезпечені. За попередні роки це найбільше вкладення фінансове було. Загалом на заміну дверей та вікон кожна школа об'єднаної Хотінської громади отримала по 300 тисяч гривень. Стільки ж і навчальний заклад села Степне, де навчається 6 учнів. Ви бачите результат нашої роботи. І я хочу сказати, що ми отой міф, що не все на центр, а на маленькі села, нічого. Мабуть, ми за рік його вже розвіяли, цей міф. Наприкінці минулого року в Хотінській громаді поспішали завершити будівництво центральної амбулаторії загальної практики сімейної медицини, щоб освоїти більше 1 000 000 гривень державної субвенції на капітальні видатки. За державні гроші 630 тисяч гривень запланували відремонтувати приміщення для стаціонару та будинок з квартирами для лікарів, бо хочуть взяти на роботу 17 медпрацівників. Якщо б не було такої об'єднаної громади, ні Хотінь би, ні Олексіївка, і в нас ще ведуться роботи сьогодні в Кіндратівці, в будинку культури, закінчуємо до Дня села, до 19-го, колосальні роботи, ми б самі окремі громади не підняли. Хотінська громада має стати прикладом для інших ОТГ на Сумщині. Таке амбітне завдання ставить очільник Сумського району. Моє завдання – підтримувати таких керівників, де можна підставляти плечі, тому що перші кроки дуже важкі, дуже багато помилок. І зараз подивитися, я вважаю, на рівні держави допущено дві грубіші помилки. Перше, спочатку треба було зробити закони і прописати повноваженням громади, а потім їх створювати. У нас це навпаки. І друге, ми повинні були гнатись не за кількістю громад в районі чи в області, а потрібно розуміти, при якій чисельності мінімальні громада спроможна. Наше бачення зараз ось показало 10-15 тисяч. Щоб стати справді спроможною громадою, 5000 Хотінська ОТГ планує укрупнюватись. Плани на наступний рік – встановити додаткові сміттєві баки та придбати спеціальну машину для вивезення твердих побутових відходів, продовжувати проєкт вуличного освітлення на сонячних батареях та розвивати соціальну інфраструктуру села – спортивні, освітні, культурні і медичні заклади. Так, у 2016 році на підтримку новостворених ОТГ у Сумському районі субвенція з обласного бюджету на підтримку інфраструктури склала понад 2 мільйони гривень. У 2017-му субвенція з державного бюджету на соціально-економічний розвиток – 5,5 мільйонів гривень. Субвенція з державного бюджету на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад – понад 12 мільйонів гривень. Кошти ДФРР у 2016-му – 3 мільйони 680 тисяч. У 2017-му вже понад 10 мільйонів. Районний бюджет у 2016 році виділив громадам 20,5 мільйонів, а торік – 4,5. Всього за 2016-й громади отримали понад 26 мільйонів гривень коштів. Торік – більше 32 мільйонів гривень фінансової підтримки. З метою розвитку профтехосвіти в Сумському районі, забезпечення підготовки кваліфікованих кадрів для аграрної галузі і гарантування першого місця роботи для сільської молоді підписаний меморандум про співпрацю між Сумською райдержадміністрацією, Сумською обласною радою, керівниками аграрних підприємств Сумського району та Хотінським професійним аграрним ліцеєм. Для обміну досвідом, об'єднання зусиль заради підтримки соціально-економічного та культурного розвитку територіальних громад торік відбулась робоча поїздка делегації Сумського району до Закарпаття, де підписаний меморандум про співпрацю і розвиток дружніх стосунків між Сумським і Ужгородським районами. У кожної з об'єднаних громад в Сумському районі був свій власний шлях становлення і розвитку. Однак спільна – це допомога і підтримка у всіх починаннях і проблемах. Я висловлю суспільну думку
і об'єктивну думку всіх моїх колег, голів ОТГ, щодо плідної праці з районною адміністрацією, з районною радою. Бо що з самого першого дня, як ми тільки вирішили об'єднуватись, вони з самого першого дня надавали нам дуже посильну і дуже значну підтримку, як фінансово, так і консультативно. Скільки більше от стало дійсно фінансових можливостей розвивати територію? Те, чого люди недоотримували дуже багато років. Значить, якщо взяти нашу школу, Безвіську, загальну освітню школу, перших 3 степенів, 27 років, як я збудувалася там, окрім того, що ремонтували дах по крівлю школи, десь кожного року, мабуть, кладали кошти, і воно текло. І знову ремонтували. Це перший раз за 27 років. У цьому році ми промили систему опалення, утеплили, замінили вікна, утеплили фасади і вже частину ми розфарбували. Утеплення фасаду і заміну покрівлі у Токарівській загальній освітній школі, амбулаторій загальної практики медицини, село Токарі, і також дитсадочок села Токарі. У цьому році ми закінчили реконструкцію дитячого садочка по Безрику. Що там ще у нас? Водогін на 500 тисяч, ну це за допомогою народного депутата Сугоняка. У цьому році ми завдяки, як би, що ми об'єднана громада, ми виділи кошти в розмірі 1 230 000 на ремонт дороги обласного значення Суми Токарі. Це таке було дуже таке було на слуху питання. Там і дамби розмивали, і дороги не було. В цьому році ми закрили це питання. І в цьому році ми плануємо, дасть Бог, нормально все зробити водогін на село Токарі. Якби ви не об'єдналися в громаду, чи могли б такі проекти? Не могли ми, ні, не могли ми. Це якби, ну, дуже наявно, що завдяки об'єднанню такий крок у нас потужний звиг і економічний, і в розвитку громад. Загальна думка всіх голів ОТГ, якби не було цього процесу об'єднання, ми б не могли такий масштабний проєкт втілити в життя. О, і, до речі, буквально в кінці того тижня ми вже, як перші пілотні проєкти, зараз тісно працюємо з геокадастром, з обласним, нам придуть те, що держава обіцяла, землі сільського призначення придуть нам на ОТГ, будуть розпоряджатися тим землі, які знаходяться межами населеного пункту, але як власні цього сільської ради. За об'єднанням перспектива певен і голова територіально найбільшої в Сумському районі Миколаївської об'єднаної громади. Бо за цей рік люди вже побачили чимало новацій у своїх селах. Миколаївська громада – одна із найбільших громад по кількості населених пунктів. 20 населених пунктів. Але, на жаль, населення громади тільки 4 тисячі, близько 4 тисяч. Починаючи від самих Сум і до практично кордонів з Росією, це займає громада. Але разом завжди легше. І тому підтримку, яку нам надавала і обласна адміністрація, і обласна рада, наша районна адміністрація і наша районна рада, дякуючи їм, дякуючи цій підтримці, ми сьогодні є, які є. На сьогодні громада Миколаївка, ну, багата громада. Кошти є, є за що будуватись, реконструювати приміщення, заклади. І крім організаційно-правової допомоги, яку нам надавала адміністрація, була навіть допомога і матеріальна. Коли нам допомогли у придбанні автобуса на наші лікарські НВК, дякуючи Геннадію Володимировичу, Миколі Олексійовичу, все-таки вони нам виділили цей автобус, ми співфінансували його, але це все-таки їхня підтримка. Давали кошти на дороги, на ремонти доріг наших. Тому сьогодні дійсно вдячний і нашій районній адміністрації, обласній адміністрації за ту підтримку, яку вони нам надають. В цьому році ми отримали додатково до запланованих 3,7 мільйона коштів на розвиток своєї громади. Основні питання, які стоять перед виконавчим комітетом, перед депутатами – це дороги, освітлення і вода. Ну і не забуваємо своїх діток, школи, лікарні, виділені кошти в межах, можливо, на кожну сферу. Ну і надіємося на допомогу, знову ж таки, області, району і наших народних депутатів, держави. Найбільш важливіше повноваження – це наша відповідальність перед нашими жителями за умови проживання на нашій території. Заміна вікон, утеплення, капітальні ремонти будівель, оновлення матеріально-технічної бази та облаштування енергоефективних котелень – результат плідної співпраці громад, місцевої і районної влади в нових умовах. В планах на 2018 рік – реконструкція котельні Кровненської школи.
У 2017 році в приміщенні райдержадміністрації Сумського району відсвяткував друге новосілля оновлений ЦНАП, де надають жителям Сумського району більше півсотні адміністративних послуг. На вдосконалення витратили 400 тисяч гривень з районного бюджету. Ми довго йшли до цього, як завжди, то коштів не вистачає, як хтось говорив, то розуму, то смілості. Зробили – вдалося. Зручне місце, зручні послуги, а головне, що тут також працюють люди, з якими приємно мати справу, які зовсім іншим підходом, не по-старому, по-бюрократичному, як раніше це було, ставляться, дійсно по-новому ставляться до людей. Ще один важливий напрям роботи в Сумському районі – підтримка амбулаторій первинної медико-санітарної допомоги у селах та відкриття власного рентген-кабінету в ЦРЛ. До цього 14 років обстеження проводили на базі 5-ї міської лікарні. 620 тисяч гривень на всі облаштування виділили з районного бюджету. Враховуючи те, що вільних приміщень не було, ми добудували, зробили реконструкцію поліклініки і добудували нове приміщення для розташування цього рентген-діагностичного комплексу. На початку лютого відбулась перша у 2018-му сесія Сумської районної ради. Перше сесійне питання – звіт керівника Сумського району про виконання програми соціально-економічного розвитку, використання районного бюджету і ефективність делегованих йому радою повноважень. Голова району концентрується на підсумках фінансових, де поряд із державними субвенціями відчутний приріст власних бюджетних надходжень у порівнянні до 2016 року. З метою підвищення рівня фінансової забезпечення місцевих бюджетів, стабільності роботи бюджетної сфери у 2017 році було реалізовано заходи щодо наповнення бюджету використання додаткових джерел. До загального фонду місцевих бюджетів Сумського району в 2017 році надійшло майже 527 мільйонів гривень, в тому числі власні доходи – 138 мільйонів гривень, міськбюджетних трансферів – 399 мільйонів гривень. В порівнянні до фактичних надходжень 2016 року приріст склав по податках, зборах та інших платежах 56,9 або 50 мільйонів гривень. По трансферах та інших бюджетних 17,7 або 59 мільйонів гривень. В 17-му році забезпечено зростання надходжень за основними джерелами. Податок на доходи фізичних осіб додатково отримано 36 мільйонів або 181,6% до факту 16-го року. Плата за землю 6 мільйонів або 28,5%. Вплинуло надходження ПДФО від виплати дивідендів 8,1 мільйона гривень та залучення нових 4 платників податків ще майже на 4,3 мільйона гривень. Так, у 2017 році залучено субвенцію з державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій Сумського району в сумі 10,8 мільйонів гривень. Забезпечено виконання планових показників за доходами всіма місцевими бюджетами. Більше надходження, більше можливостей розвивати головні бюджетні сфери – медицину, освіту, соціальний захист. Не залишились обділеними з боку районного керівництва і новостворені ОТГ, хоч мали власні бюджети. Адже із понад 62 тисяч загальної кількості жителів Сумського району уже сформовані об'єднані територіальні громади об'єднують 32 тисячі 812 громадян. На підтримку об'єднаних територіальних громад в 2017 році залучено субвенції з державного бюджету на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад понад 12 мільйонів гривень, там написано куди. Субвенції з державного бюджету на соціально-економічний розвиток понад 5,5 мільйонів гривень. Та кошти Державного фонду регіонального розвитку майже 10 мільйонів гривень. Ми чітко розуміємо, що без взаємодії і без спільного співфінансування сьогодні фактично ні в кого в одиночку ні на що коштів не вистачить. От спільне взаєморозуміння повинно бути. Новими ідеями розвитку живе в Сумському районі Степанівська об'єднана громада. Я хочу подякувати за чітку економічну політику. Ми в минулому році не були об'єднаною громадою, але ми, маючи відповідні програми, які не попали під державні кошти, були розроблені програми і напрямки співфінансування у районі,
під які ми отримали можливість забезпечити їх впровадження, і ми на всіх напрямках, чи це була освіта, чи це був спорт, чи це був благоустрій, ми отримали понад 2 мільйони коштів під наші програми. Це були співфінансування 70 на 30, 50 на 50. Я дуже дякую Геннадію Володимировичу і Вадиму Вагіфовичу за цю політику, яку вони проводили. Якщо б зараз би була така номінація «Людина року», я цій би номінації Геннадію Володимировичу дав би цю почесне звання. Я бачу цю команду, і я дуже вдячний вам, Геннадій Володимирович, що ви її об'єднали, що ми вам повірили, ви нас підтримали. І я бажаю, щоб і наступного року, точніше цього року, і в майбутньому, так іти, так тримати і отримувати ще кращі результати. У Степанівській школі, де навчається 438 дітей, наприкінці минулого року отримали 32 планшети та 2 комплекти мультимедійного обладнання. За державним проєктом «Нова українська школа» вже з першого класу діти опановуватимуть науки за сучасними технологіями. 21-го століття, діти Z, як про них говорять, вона неординарна, вона креативна, вона налаштована на цей світ зовсім інакше, ніж діти, які приходили до школи 5-10 років тому. Це не перший такий подарунок від районної державної адміністрації і районної ради Сумського району, тому що співпраця налагоджена не один уже рік. У Сумському районі впевнені, їх молоде покоління має здобувати якісну освіту з сучасними технологіями. І сьогодні я не назвав би це навіть подарунками, це наш прямий обов'язок як влади турбуватися про те, щоб ви мали всі умови для того, щоб гарно навчатися, здобувати нові знання і впевнено крокувати вперед потім в доросле життя. Нові планшети та мультимедійні дошки отримають також Садівська, Чернеччинська, Верхньосировацька школи. Створити громаду – лише перший крок, а наступний етап для кожної громади – скористатись перевагами своєї території і розвинути їх, аби стати самодостатніми. Це означає написати власну дорожню карту, план дій, стратегію свого розвитку. Серед 5 ОТГ на Сумщині таку, затверджену на місцевій сесії, стратегію розвитку на найближчі 3 роки вже має Хотінська ОТГ. Це, так би мовити, концентроване бачення себе в певному часовому відрізку, тобто, грубо кажучи, в майбутньому. Стратегії важливі, перш за все, для інвесторів. Тому що інвестори мають бачити, які пріоритети, в що вони хочуть вкладатися. Що, ну, не громада шукає, громада теж шукає інвесторів, але для інвестора це певна запорука і гарантія того, що цей напрям буде продовжуватися далі. Громада без стратегії виглядає як людина, яка не знає, ким вона хоче стати в майбутньому. На старті усі громади мають схожі проблеми, але найбільше для кожної – дефіцит сучасних професійних кадрів. Кадри, які повинні бути сильніші, ніж вже діючий директор школи, правильно? Ніж діючий головний лікар там, чи директор будинку культури. А де їх таких взяти? Неможливо знайти. Тому потрібно йти поетапно і перш за все поетапно потім і підійти до передачі всіх цих кадрів. У кожній об'єднаній громаді вже сьогодні потрібні фахівці особливі, які б допомогли залучити кошти міжнародних грантових проєктів. Для того, щоб співпрацювати з грантовими ресурсами Євросоюзу і з залученням іноземних інвестицій, потрібно вам говорити і вести мову про те, щоб як мінімум хоча б одна людина володіла англійською мовою, да, яка б могла б, яка б розумілася на цих всіх процесах і була допомогою в залученні ресурсів. У Сумському районі громади цілеспрямовано переходять на шлях згуртованості та продуманого розвитку. Ключовим у цьому процесі є ефективна взаємодія – громади, бізнесу, органів державної влади, районного, обласного та всеукраїнського рівнів. Хотінська ОТГ, згідно з затвердженою стратегією, позиціонує себе як громада, яка вибудовує партнерські відносини з бізнесом, максимально підтримує підприємницькі ініціативи на своїй території. Я сьогодні бачу перспективу громади, яка вміє заробляти кошти. Все, оце крапка. Ми створюємо потужне комунальне підприємство, яке буде не тільки надавати послуги, а й заробляти кошти для нашої громади. Тому що ми реально розуміємо, 2-3 роки і кончаться всі ці надходження, інвестиції, європейські, державні і так далі. Верхньосировацька громада в Сумському районі унікальна тим, що першою на Сумщині об'єднала сільські ради двох районів – Верхньосировацька сільрада в межах Сумського, а Великобобрицька – Краснопільського. Закон таке об'єднання дозволяє і регламентує. Однак на етапі становлення виникає чимало питань, що потребують нового підходу. Юридично не встановлений факт ще, да, що ми один район Сумський. І виходить так, що
люди повинні йти в свою ОТГ, да, в якій вони знаходяться, а документи всі і всі відомості знаходяться в Краснопільському районі. Оце перше питання. Я знаю точно, що таке питання є у нас і по реєстрації паспортне. Да? Люди фізично проживають у нас в Краснопільському районі, да? А юридично повинні звертатися в Сумський. Реформа децентралізації та створення ОТГ поступально змінює усталену та вже неефективну модель влади в Україні. Створені громади вже не прохачі коштів з районних бюджетів, а самостійні суб'єкти, які на партнерських засадах співпрацюють з районною владою задля подолання проблем свого становлення і свого подальшого розвитку.